Станкове мистецтво, яке створюється на папері, на полотні, є чудове і може жити сотні років, але тисячі років може жити лише монументальне мистецтво. Лише воно здатне пронести думку автора через тисячоліття. Моє ім'я Остап Патик. Я художник. Працюю в техніці олійного живопису та візантійської мозаїки. Візантійська мозаїка – чудова техніка. Це є вічний матеріал. Сонце, дощ, вода, час – нічого не здатне зруйнувати цей матеріал, ані позбавити його кольору. Твори з смальти прикрашали будинки багатих городян Помпей, Константинополя, Равенни і Древнього Києва. Храми найкращих імперій світу були прикрашені саме творами, виконані в цій техніці. Ця техніка, яка не боїться часу. Я виріс в майстерні свого батька, ось тут, поміж фарбами, в колі його друзів. І фактично в колі друзів я сформувався як художник. Впродовж 25 років мною було виконано біля 35 мозаїк, взірці яких ви зараз бачите. Найважливішим проєктом для мене все-таки стало відновлення мозаїки «Море і риби», яку створив батько у 87-му році. В 2019-му внаслідок невдалої реконструкції було зруйновано 90%. Міськрада Львова попросила мене відновити цей твір. Після довгих 2 років реставраційних робіт мозаїка була відновлена. І зараз вона знову тішить око львів'ян і залишається кращим зірцем українського модерного мистецтва кінця ХХ століття. Будь-який архітектурний об'єкт, прикрашений мозаїкою, стає унікальним. Жити поряд з таким об'єктом і розуміти, що його будуть споглядати твої внуки, це все одно, що написати їм лист у майбутнє.